Дорогі українці за кордоном, our dear friends from abroad, ми вам дуже вдячні за всю підтримку, яку ви надаєте нам, виходячи на вулиці, запрошуючи на вулиці своїх друзів, які не є українцями, і надаючи всю допомогу моральну і матеріальну, яку ви зараз можете надати Україні. Не зупиняйтесь, будь ласка, ми вже бачимо певні результати від тиску на уряди. Ви можете далі продовжувати робити три речі. Перше, інформуйте своїх друзів, які не знають достатньо про Україну і далі думають, що це є Ukrainian crisis. Це не є ніякий Ukrainian crisis, і ви добре це знаєте. Це є російська інвазія, Russian invasion. Будь ласка, говоріть про це. Друге, ми вам вдячні за всю гуманітарну підтримку, яку ви вже почали збирати і надавати Україні. Нам буде потрібно її ще багато і дуже конкретної. Продовжуйте це робити. Якомога більш організовано і якомога більш злагоджено. І третє, допомагайте українській армії. Вона далі потребує допомоги. Ми вам щиро вдячні, і кожен з нас робить зараз великі і маленькі справи саме там, де ми знаходимося. Слава Україні!